Попался на горячем. Чиновника Савранской райадминистрации Одесской области задержали во время попытки дать взятку следователю. С помощью 12 тысяч гривен он хотел договориться о закрытии уголовного производства по факту подделки документов. Ранее чиновника обнаружили липовый диплом о высшем образовании. В рамках захисту системы Национальной полиции Украины за попередньо перевірену інформацію були внесені відомості до єдиного реєстру досудових розслідувань про скоєння кримінального правопорушення. Вжитими спільними заходами оперативних працівників Одеського управління Департаменту внутрішньої безпеки, Котовської міжрайонної прокуратури та слідчими слідчого управління ГУНП в Одеській області правопорушник був затриманий. На теперішній час за даним фактом розпочато кримінальне провадження статті 369 Кримінального кодексу України «Дача хабаря».